Виконуємо завдання. Маємо спростити даний дріб. Бачимо, що в чисельнику в нас різниця в знаменнику сума. Так, дроби не можна скорочувати. Повинні бути якісь множники. Для цього в чисельнику спробую перетворити його на різницю квадратів. Якщо я m-1 піднесу до квадрату, я отримаю m-2. Адже це степінь степеня. Ми мінус 1 множимо на 2. Отже, отримаю m-1 в квадраті. І те саме зроблю з n-2, тобто мінус n-1 в квадраті. Знаменник поки що так і залишаю. m-1 плюс n-1. Тепер бачу квадрат m-1 і квадрат n-1. Це різниця квадратів. Розкладемо за формулою. m-1-1. Помножимо на таку саму суму m-1 плюс n -1. в мінус першому. Знаменнику залишаємо m в мінус першому плюс n-1. Бачимо. В чисельнику множник е, m-1 плюс n-1. А в знаменнику це сума, але вона множиться на одиницю. Тобто можна сказати, що це множник. Можемо скоротити на нього. І отримаємо M в 1 1 Отже. Ми скоротили цей дріб і отримали m-1-n 1 Завдання виконано.